Сьогодні тут багатолюдно та на перший погляд безпечно. Однак атмосфера радощів та цілковитої безпеки можуть бути оманливими. І мова зараз не про атракціони, а про їх захоплення. Кілька днів тому на цей парк був скоєний рейдерський напад. Люди в чорній формі з'явились зненацька. Спершу заблокували роботу персоналу, потім вибили двері та позабирали чуже майно. Слушай, ти мені старому дяді розкажеш, що правильно. За кого рот стої мовчи? Мовчи, мовчи, поки я не вийшов із себе. Це погрожує дехто Юрій Трояк. Він саме керує людьми в чорному. Ось доповідає про готовність вчинити напад. Ми вскриваємо двері. Ну, як-то поки без скандалу, всі все розуміють. У нас тут багато, всі по формі. Зараз будемо ламати двері. А це вже наслідки їхньої роботи. Лікарі швидкої надають медичну допомогу персоналу. Виламані двері офісного приміщення, потрощені та порожні сейфи розкидані на підлозі. Шлак валявся тут, був повністю відкритий. Уже від нього нікого не стояло. Стояв от здесь мужчина, сламав ці замки. Я схватила сумку і вибіжала швидко. Ольга і досі не оговталася. У момент нападу настільки злякалась, що навіть втратила свідомість. Трояк Юрій Михайлович кричав: «Где мої деньги? Я хочу деньги. Там стоять мої деньги, я заберу свої деньги». Мені стало плохо, я потеряла сознання. Поліція ж не поспішала. Приїхали лише за 2 години. Люди в чорному якраз завершили свою брудну роботу. Трояк вів себе, як будто б він новий власник цього парку атракціонів. Це наші дітище, а зараз цей чоловік з допомогою своєї охоронної фірми намагається забрати у нас бізнес. В цій охоронній фірмі не тільки бувші міліціонери, але й криміналітет. По моїм даним, Трояк лично перед нападением заехал в райотдел и договорился, как себя вести. Делайте протокол. Протокол чего? Протокол того, что сейчас у нас сломали. Идемте покажем. Але от слідчо-оперативну групу тут так і не дочекалися. Надзвичайні новини, самі їдуть до райвідділу. Був виклик з парку Горького з атракціонів. Так, там напали, зламали сейфи, але і досі в РДР не зареєстровано цю справу. Чому так? Не знаю, що не знаю. Начальник сказав, що ми його зараз збираємо на місці, во-вторых, він сказав, що інтервідувати не буде. Чому ж поліція поводиться так мляво? У адвоката постраждалої сторони є версія. Я думаю, що руководство Малиновського відділу поліції рассчитує вивести це діло на гражданско-правові отношения, поэтому була дана команда не приїжджати в слідчо-оперативній групі. Нами лично усматривається состав уголовных правонарушений, непосредственно шантаж, вымогательство денег, проникновение на чужую частную территорию. Разбоя там нет, но грабеж есть. А тепер уявіть, із цим кримінальним набором призвідник і куратор нападу може вийти сухим із води. Власниця атракціонів переконана, усе через впливового покровителя. Мовляв, у схемі замішаний родич екс-генпрокурора. Сам Трояк говорить, що Луценко назначив його своїм смотрящим. Поэтому його не трогает ні прокуратура, ні поліція. Такий собі імператор. Вони бояться розправи, і єдине, що вимагають зараз – справедливого розслідування. Щоби ті, кого називають правоохоронцями, не змушували їх у пошуках захисту штурмувати вже оновлену генпрокуратуру чи, бодай, офіс самого президента. Ми вже не знаємо, кому звертатися. Понимаете, тут по місту вони всі зв'язані між собою. Господин президент, пожалуйста, спасіть наш бізнес, защитите нас від рекетирів в погонах.